25 секунд. Виходимо на шорт. Прилітає смоук. Що робити? Йти, не йти, розвертатись. Часу немає. Треба душити. Бере на себе цю ініціативу Джамбо. Вольта знайшов. Що там по пісках? Джамбо розвернувся, поставив неймовірну голову. І тепер треба вбати Сленда. Не так легко, як здається, але це працює. Ще одні берети підходять з винця. Фвір забирає якраз Таусона. І бомба буде ставитись. І Фір ставить крапку у цьому пістолетному раунді. Хочуть надолужити все втрачене, що було на пістолетному раунді. Тепер це треба якось економічно для них перевертати. Звичайно, тут ще також гравець на цементі, гравець знизу. На різних поверхах вирішили зіграти, і це поки що працює. Вже Касмо забирає перша. Інформація по бульту також мала би бути присутня. Потрібно заходити цей кіл. Побачив стрибку, вривається, флешки ніякої немає. Розмін не потрібно робити. Першень UA, будь ласка. Ой-ой-ой, які ж точні флешки, які ж точні простріли під ці флешки йдуть від Gamer Region. Фір намагається наздогнати хоча б когось, своїх суперників, і вибухівка наче на руках, але просто помирають всі люди. Один кіл по Таусону та Пешен не справляються з тим, щоб вибити банан собі під контроль. Один Фір тепер проти всіх. Один на чотири. Яка неприємна ситуація, його вже просто біжать затискати. Важко, але з плюсів це те, що часу начебто достатньо. Подивайся, все не так вже і райдужного команди Gamer Legion. Ну і Фір також тут може спробувати це розіграти. Неприємно, звичайно, так відігравати цей форс-раунд, знаючи, що ти проти антифорса відігравав. І кіла не вдається зробити. Геймер бібліотеку, можливо, це і є хорошим рішенням. Виходить Вольт, забирає одним спреєм двох. І це насправді величезна проблема, як це фіксити. Перше нам потрібно знаходити моментальні розміни. Моментального вже не вийде. Тут Вольт відкривається, забирає ще одного. Поступово починають падати Passion UA. Є проблемки, вдвох залишається Фір та Ешчіла. Повзуть під плент. У Фламоса занадто гарна позиція, щоб зараз провалитися. Є невеликий навіть крос, тімейтим, але це не потрібно. Чіла помирає, Фір до останнього пробує кошмарити аплент, але кошмарять буде смоук. Перевірити поворот наліво. Гарно зерофік ставить першу, але ZTR 2 мінус у відповідь, хоча є і мінус від Фіра. Смоук вже пролітає на КТ. Також є один смоук на церкву. І тепер буде ставитись вибухівка. Слухай, ну 3 в 3. Так, биті гравці. Але імпакт є, хоча Вольт нашиває Фіра взагалі під смоками, а Джамбо робить мінус. 2-2. Я вірю, вірю в те, що Джамо і Джакасмо зможуть тут розкрутитися. Шанси справді хороші, але проблема в тому, що тут і дифузеїв Gamer Legion. Особливо час на них не тисне, тому вони будуть акуратно розпікувати. Закинуть флешку, подивляться на кахелі, чи є там хтось там. Так само ще й Фламос підходить, він дивиться позицію гробів, нікого не знаходить. І потрібно розпікувати. Але час тікає, його багато, але не настільки, щоб... Настільки повільно діяти. Джамбо, один на один. Джамбо! Джамбо, треба забирати! Забирає цей раунд! Пешен! Дуже багато проблем. Цікаво, як на цей раз Пешен Юа будуть тут реагувати. Заходить Фір перший, немає ніякого розміну. Цікаво, що під балконом від команди Gamer Legion знаходиться двоє гравців. В разі чого спробую зіграти на розмін. Але розміну ніякого немає саме від команди Пешен Юа. Відкривається по одному, і Щіла трошки вносить такі корективи у цей раунд. Але інформації по ZTR немає, і це величезна проблема. Встановлюється бомба. Джекасмо лишається один проти трьох. Закидується багато гранат. Важко жити Джекасмо, і це раунд, який йде до команди Gamer Legion. Ой-ой-ой, все ж таки такий потужний перехрест. Ленд знову під базою Б. Чекає момента. Джамбо відпікався. Получається забрати, правда, Таусона у відповідь. І 4-4 сигнал про АВП на Б-планті присутній. Подивися, одразу сута по гранатах, смоук в одну, в другу сторону. Смоками перекривається також і снайпер. Створює собі більше спейсу. Ніхто не перетягується з Gamer Legion. Ти подивися, наскільки вони зараз пасивно грають. Вони вірять, що Пешен просто зафейкували це все, тому що більше гранат не полетіло, жодна з позицій не випалювалася. Але Пешен вирішили просто перечекати, дати холд, піти вперед, змусити Gamer Legion повірити, що буде гратися аплент. Там окей, помирає Щіла, але Сленда зносять. 2-3. Пешен UA повинні ставити вибухівку. Вони встановлюють бомбу, але немає смока, щоб перекрити сіті. Є ще одна хаєшка, якщо ми дивимося конкретно з гранат. А отут потрібно робити акцент на тому, що ви маєте перестрілювати. Зерафікс забирає ZTR, ще також один гравець сіті. По одному з гравців команди Дефенсу немає інфи, а це якраз таки Фламос, який іде з банану. Затискатися не дуже хочеться, але особливо не так багато і варіантів. Половина таймера закінчилася. Вольт виходить і тут же вмикається Фламос. Зерафікс заховався удар. І прилітає хаєшка. Ставить Зерафікс! Майже! Це було дуже близько.
близько. Тут ще також піджим апартаментів є від Ashchille, перший кіл, але знову таки цей вольт. Як же він надокучає гравцям Passion UA? Це інфа, він бачив більше одного гравця і чув, здається, ще й третього. Тобто три гравця під апсами на хвилині 35 під аплантом. Це, здається, сетап такий цікавий. Недарма Passion одразу поставили чотирьох під А. На Б сидить в соло, поки Джак Азмо, у нього є смоук, у нього є берети. Треба вірити, що три юспа справляться під А, але апартаменти ніхто не контролює. І подивися, де вже проповз вольт. А там фір! Першого зупинив, двоє на шорті. Джамбо ще один мінус, два в чотири. Таке віддавати не можна! Не можна і не треба. ZTR грає через апартаменти. Джамбо робить ще і четвертий кіл для своєї команди. І п'ятий сюди. Це робити вже на фулбай. І вони прекрасно розуміють, що цей економічний радше за все забрати вони не зможуть. Хоча розмінюється дуже добре. І ситуація 3 в 3. Добре, що тут фір вірвався. Чекай. Зі спини фір зібрав інфу. Про апартаменти і так знали. Ще одного бачили. Запитання викликає тільки позиція ZTR. У нього вже М-ка. ФАМАС також у Таусона. І треба акуратно догравати 40 секунд. Притом Ashchille дає інформацію, затискання апленда. Ashchille отримав по голові. 2-2 ситуація. Ой-ой-ой. А вибухівка та йде в плент. Вибухівка проходить в плент. Вона встановлюється. Це вибухівка вже. Ні, ну хлопці, треба це дотискати. Як це так? Passion. Давайте, треба продивитися сайт. Потрібно подивитися також під балконом. Дуже хороші позиції у команди Gamer Legion. Ну і тут ZTR вже з цієї М-ки знаходить ще один кілк. Фір, треба розкручуватись. Є інформація по обом. Як же тут бивати? Один лоу-хеповий. Фір, відкривається на сайт. Відкривається, але в цей раунд, в цю економіку тут треба щось робити. І фір це робить на центрі. Агресія гарна. Два мінуси є. Таусон робить тільки одну відповідь. Поки що цього може бути недостатньо. Комбо! Сюди! Гарно є! Третій мінус також для команди Passion UA. Треба забирати цей раунд. Це вкрай важливо. Фламус іде через апартамент, а тут Zero Fix з діглом. Одна куля в голову має залітати. Позиція, куди краще. Куля в голову! Вони зовсім в інше русло. А тут фір виходить і получає по голові від Таусона. Флешка від вольта залетіла ідеально. І тепер агресія на центрі, яку Zero Fix не повинен програвати. Проти Фламус теком його перестрілює. Два мінуса. Геймер Легіон уже попереду. Ну ні, не треба брати ці дуелі поодинці. За дефенс потрібно працювати разом. І тут на базі Б мало би був це статися, але тепер Ashchille лишається один проти чотирьох. Він так розійшовся в смоках. Фламус навіть підозри не має, та що Ashchille щойно був біля нього. Ну тут сейвити треба. Тут треба сейвити, і в нас ця серія з форсів продовжується. І мені здається, вона продовжиться і далі. Ну, в першому далі знову буде закуповуватись. Тим паче, там 11-й противника, 12-й віддавати не хочеш, економіка підтискає. І дуже незручне становище для першенів станом на зараз. Диви, Джамбо зі скаутом на центрі, вихід. Там розкидка поки гранатами, полетіла МП9, реалізовувати нас зараз перша позиція. Джамбо далі, Джамбо! Даблкіл! Немає для того, щоб хоча б якось зупиняти команду Gamer Legion. Так хоча б якийсь смок викочується, чи ще щось. А тут лише одна флешка, яка в Джамбо, але тут Джекасмо, який забирає першого, майже забирає Фламуса. Як же часто? Вони це забирають! Я ж кажу! Окей, давайте поки що відпустимо цю ситуацію. 25 секунд. Джекасмо стоїть в дарк, і його можуть не додивитися. Моліх сюди ніякий не прилетів, він може забирати першого, але ні! Провалюється в основних дуелях команда Passion UA. І в трьох проти п'ятьох це можна спробувати вибивати. І здається, що Passion роблять якусь спробу. Ой, ні, Фламус іде далі в спин. Інформація, таке враження, що не прийшла, або принаймні фір не очікував його настільки рано. Лівати немає куди Джамбо, він залишається тут до останнього. Ashchille біжить, не очікуючи, що Фламус досі залишився там. Як? Не зрозуміло, але Джамбо тепер єдина надія з одним кілом, і це все. ХП, тепер смоки, ще одна хаєшка від ZTR, та Джамбо вже не зможе скористатися своїм девайсом. Хвилина 33, перевага за атакою. І ти не знаєш, як правильно розподілити свої сили. Начебто і під базою Б двох потрібно залишати, а начебто в тебе і на А вбили твого снайпера. Таусон виходить, забирає Джекасмо. Джекасмо – це був один гравець під базою Б. І тепер немає ніякої точки опору для команди Gamer Legion. Вони спокійно будуть заходити, встановлювати бомбу. Zero Fix мав змогу піймати гравця на секунд мідлі. Сленд вбиває ефіра, там ще Молік якось так прилетів. І здається, це все. Здається, Passion програють власний вибір. Але далі буде Міраж. Міраж, який є на досить непоганому рівні у Passion. Ще якщо ми беремо, до прикладу, RMR, вони перегравали команду ВП, якщо не помиляюся, так вони там ще й проти інших команд, по типу Астраліс, Хероїк там відігравали. Були проблемні місця, але в цілому досвід на цій мапі є. Zero Fix робить один кіл, але ніж? Чекай, зарізали. ЗТР будуть пробувати не
давати супернику легкий бе-плент. І Щіла тільки відкидується кулями. Перший кіл є. Є прикриття в оліді Зерофікса. Демеджа влітає багато, але немає тих самих хедшотів. Зерофікс пробує це компенсувати. Щіла знову повертається на діфенс планта. Щіла! Давай мені щільний квадрокіл! Ну! Є! Не буде! Ні, третім раундом ми дізнаємося зовсім скоро, і ти подиви, що роблять Легіон. Вони пушать Б, вихід смок, одразу реагресія від Джаказма. Вихід туди же Штаузена, фір підстрахував, 3-2, в меншості залишається першин. Їй як же точечно зараз спрацювали гарно Легіон. Ай-яй-яй, ти поглянь, хвилина 30, а у нас такі якісь перестрілки відбуваються. Екшен нереальний. Бачу. Побачив, здається, Фіршич там і говорив. Він так, знаєш, видно, коли людина зреагувала на якусь інформацію, яку вона нову отримала на моніторі. І тепер вже Фір буде працювати на шорті. Ще також в нього є Джамбо, який дивиться джангл, але він не зможе перетягнутися на кічен, розумієш, не даючи інформацію про себе. Тут потрібно буде розбивати вентиляцію. Фір підходить, грає за Едвардом, подивитися 90. Потрібно дочекати вольта. Гарно є. Це важливий мінус. Також каєшка прилітає. Ой, і зіграти під цей смок. Поки що Фір робить це дуже філігранно, і це має працювати. Фір, ще один мінус. Джамбо вже грає з кічі на 45 секунд, і Фламоса, по ідеї, достатньо часу, щоб розпікати і першого, і другого. Тепер треба не підставлятися, але Фір виходить оупен. Фламос його помічає і розуміє. Другий гравець буде виходити з кічі, навряд чи він десь далі, ніж ця позиція. Правда, не влучає Джамбо. Тепер ставиться вибухівка. 30 секунд. Є хаєшка. Полетіла. Уже не влучить. 60 хп та Фламос. Ламос виграє цей клач. Чіла буде це зупиняти? Позиція наче непогана. Перестрілка. Затиснув. Демеджа дав ще другому. Вольт покинув цей раунд. Щіла грає на машині, але як же там вірвався Фламус. Знову таки використовує всі пікселі, які тільки можливі у даній ситуації. І спробував там якось і під флешку розіграти. Ситуація 4-4. Можна сказати, що для Пешен все досить непогано складається. Грають вони 2+1+1. Ну таке. Там знову таки Фламус, ти поглянь. Знову він грає з одного ж енгла і знаходить другий кіл по опорнику. Є проблеми, стягується через конектор, можливо, буде вихід саме на базу. А тут ZTR гуляє у вікні. Ну, Джамбо хоча б знайшов цей важливий мінус. Джекасмо, також буде відповідальність на його плечах, тому що гравець з бомбою вже вибігає через конектор. 50 секунд, і тут вривається Джекасмо. Як же вчасно він це зробив? Ефір зі спини підкрався непомітно. Фламус опиняється на землі. Слен 45 секунд, 1-2. Притому встановлювати вибухівку все ж таки треба буде. Про Джамбо інформація повинна бути, але неповноцінною вона виявляється. Проблеми з економікою можуть виникнути вже у наступному. Програвати і віддавати девайси в ніякому разі не можна. Розмінялися. Джекасмо було б добре відійти. Його відпускають. Все в цілому непогано складається для команди Passion UA. Вони дали зрозуміти, що вони готові битися за мід. І які будуть зворотні реакції від команди Gamer Legion? Це просто... Щіла, він нашиває! Перший забирає! Почув, що... Зараз це дуже-дуже класно. Враховуючи, як вони їх втрачають, і скільки в економіки в них насправді немає, це хороший раунд. Зерофікс нашиває, він щось знає. Ще одного було би круто нашити, але це, напевно, занадто. Заповзають по всіх позиціях на мідлі команда Gamer Legion. Ще Фіра вбивають, простріл під смоками. Є паліво, Джамбо намагається відволікти, але це не спрацьовує. Фламус уже на підлозі, смок на конектор, боротьба 4-4. Розкидують смоки, топкон вже прилетів, ще також вікно. В теорії можна скористатися цим уцілом і пробігти через шорт. Але особливо вирішують під це не грати. Gamer Legion провалюється в своїх основних дуелях. І це 4-2 на користь команди Passion. Інформація по бомбі також пройшла. Сленд вбиває Ещілу. І контроль бомби все ж закінчено. Закрито. Там є Касмо, який грає в сайті. В теорії він має зупиняти весь цей вихід. Якщо він, звичайно, вухо не підставить. Побачив гравця, забирає першого. Ну і все, 8 секунд недостатньо для того, щоб розкручуватись бодай на одного навіть гравця. Ні, класно. Круто розіграли перше на першій мапі. Кажуть, краще на міражі, ніж ніколи. Фламос розмінює по фіру, а тут Молі політає Джекасмо. Як би тут жити? Гравці через палиси десантуються. Я не вірю своїм очам. Невже це раунд з теками, який може спрацювати? Бомбу досі не встановили, і тепер поступово першим підтягується цей сайт. Молік. Ну, Молік такий, він скоріше на сендвіч прилітає і вдається поставити бомбу. Прилітають гранати, є гравець зі спини. В першин є всі опції для того, щоб вигравати цей раунд. Класика, перемогти на збройному для того, щоб, можливо, програти цей вихід під теки та армор. Але Щіла йде зі спини. Часу залишається більше 30 секунд. Кити у хлопців є. Є смок. Один, другий, ще одна запальна. Витрачати поки не будуть. Джамбо. Агресивна розкидка. Щіла виходить. Провалює свою дуель. Мінус ще й Джамбо. Зерофікс єдиний мінус. Та Вольт забирає. Зерофікс. Здається, там інший гравець за таким тезисом живе, але не суть важливо. Останній раунд першої половини. Активна гра через міду. Зерофікс біжить, вбиває. Було б добре ще одного гравця забрати.
Ну там таке, там ще хаєшко було добре за бокси закинути, можна було би вбити Фламуса. Що вони грають менше, їм потрібно десь ризикнути, підпушити яму, Ещіла виходить і ось так помиляється. Хоча мені здається, що там була опція спочатку зачекати, подивитися, чи Вольт якраз стоїть в цьому енглі. Але що ти поробиш? Що маємо, ти маємо, це 2 в 4. Вольт та Фламус, в них 15 хп на двох. Фламус якимсь дивом взагалі вижив на тому мідлі, коли йому Молік під ноги прилетів. І Пешен, як тільки почують гранати під базою А, я думаю, що є сенс тоді стягнутися з Ерофіксу і догравати цей останній раунд першої половини. Ой, Джамбо чекали, навівся Сленд, навівся, і там в прицілі з'явилася голова Джамбо. Моментальний мінус, встановлюється вибухівка, 12-й раунд, зараз може завершитися на користь таки Game Religion, 1-4 Ерофікс. Давай, геніальний клач 1-4, бере ейс, дефюзить вибухівку на мувік. Та було би класно, там перша-друга куля залітає, але... Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду. Піймав кулю в польоті. Там ще добиває його Джамбо. Мінус ЕТР, єдиний опорник. Беплан так і був прямо там. Зі спини, звісно, буде рухатися Таусон, але його чекає фір. Вибухівка буде встановлюватися. Вже перемога невеличка. Та і тут вже два мінуси без відповіді. Знаєш, розумне рішення залишити Зітєра, який з статистикою 0-10, він був єдиний на прийомці Беплен. Та, коли це пістолетка за дефенс. Ну, типу, дуже-дуже прикольне рішення. Дякую вам, Gamer Legion. Ще один хедшот. Джамбо. Ну, здається, таки Пешен має всі хороші шанси для того, щоб зачиняти. На центрі. Проти відсутності АВП і будь-якого діфенса. Та Джамбо! Знаходить Сленда. Одразу мінус. Ой, дуже зручно, ой, дуже класно, але дивись, одразу пошук інформації від Gamer Legion. Вийшли в під, подивились, нікого не знайшли, розвернулись, але паралельно Пешен доволі гарний плацдарм робить собі під базою Б. Таусон залишився тут в соло, підкрепи не буде, з'явилася щілина, яку можна реалізовувати в діфенсі, смок буде закінчуватися зовсім скоро, ну і тоді Таусона треба просто навалитися всім разом. Таусон забирає першого, переводиться на Фіра, але це ситуація 4 в 3 на користь команди Пешен. Прилітає ще також смок, Джакасмо підставляється. І тепер Зітєр буде працювати куди швидше. Тут же і другий кіл у нього пішов, він пішов в апартаменти. І буде грати зі спини. А тут Джамбо! Інформація може пройти. До речі, здається, вона таки пройшла. Джамбо має всі шанси, щоб забрати Зітєра зі спини. І особливо перейматися, я думаю, за це. І не треба Джамбо! Сюди, туди того Зітєра. Останній вольт, а що робити? Він маленький гвинтик у цій системі. Що робити? Та відходити, вибити один АК хіба що, і далі відходити на сейв, бо 1-2 забирати це неможливо. Дивись, гранати не летять, але позиція на контакт є, начебто хороші. Тепер все вирішується індивідуально. А от і Щіла та Джамбо це програють, хоча Джакасмо і Фір, Джакасмо і Фір! На двох грають. Правда, про спину вони не знають. Фір чекає, Фір вбиває, Фір! Та Ерофікс ставлять крапку в цьому раунді. Тата і Щіла умовно там десь може лоута похороняв. То тут тепер ти бачиш гравців Пешен і ти розумієш, що вони виходять на перестрілку, вони мають її перемагати. Ну і тепер в коннекторі подивись, як прорвається під аплен команда Пешен, виходить Джамбо, забирає першу, Зерофікс також не пасе задніх, біжить за тімейтом та вбиває майже всіх, Зітєр залишається останнім, невже, невже це буде 13-й поінт? Нагадаю, 13-6, Пешен програвали свій пік, а тепер 13-5, Gamer Legion програють свій, це рахунок 1-1. Гранатки є у атаки, вони ними скористаються в першу чергу, полетіла розкидка. Ещіла за іксом сидить, чекає момента. Прилетіла запальна, прилетіла флешечка. Він відкривається першого, другого, третього. Ещіла, квадрокіл, ще одна пістолетка для першого. Так багато ресурсів, але теки, прокляті теки з головою, які вже летять на редрум. І Джакасмо підставляється першим. Вольт майже забрав Фіра, було близько до того, але 3% здоров'я все ж сейвлять капітана команди Пешен. Але поглянь на позиціонку команди Gamer Legion, вони начебто вже зайшли на сіті, зайняли там і темпо, зайняли плент, і все, що залишається, це встановити вибухівку. Закидується ревіл, не зовсім якісний, і ти поглянь під цей шум заходить Gamer Legion. 4 в 4, але Фір досі залишається битим, він іде зі спини, але начебто Фламус це читає. Ой, треба таймінг, треба, щоб хтось з Пешен відволікав зараз на інших позиціях суперника, а вони ще не рухаються, тому Фір підставляється першим і тільки зараз помирає Таусен, мідл прикриває Сленд, його перестрілює Джамбо, герой можливо цього раунду, який летить вперед та 2 в 3, під бомбу вже грають, флешечка пішла, там немає кітів, треба багато часу, починає дефюзити Щіла, його вбивають, Зітєр разом з Фламусом б'ються до останнього, тепер Зітєр просто залишається один на один, але часу не вистачить, це форс виграний від Gamer League.
І ось отут же можуть з'явитися перші проблеми для команди Passion. Здіар вривається в редрум лише з одним маком. У нього навіть тімейта немає під боком. Один в один. В цілому непогано, але потрібно було вигравати перестрілку, яка була в бублику. І знову спліт на базу А. Passion роблять весь акцент на тому, що потрібно це вибивати. Потрібно грати до кінця. Меншість, але точно не слабшість. Прилітає декілька флешок. Гравець на стіті нічого зробити поки не може. Ещіла розуміє, що є гравець у мейні. Як рухатись далі? Це спина, ще й подивися, повзе Таузен, буде поцюком, який в спину, якщо що, зруйнує всі надії Passion. А вони тим часом пробують вийти доволі швидко. Перший мінус, другий, знаходить Джаказма, і ось він Таузен. Соло, залишається Джаказма, він розуміє, треба крутитися, наче дзига, на всі 360. Смикає бомбу в надії, що буде помилка від опонента, але кітів ж немає. Хоча підставляється Таузен, і невже один на один. Він знає про ящик, Джаказма! Обуває, але він не встигає, тому що економіка кітів немає. Четвертий пойнт для команди Геймер Лішний. Під смоками постріляти. Там було цілих 4 людини, однак ніхто по ньому не стріляв. І тепер в соло йде джамба. А флешка буде? Флешечку! Ні, джамбу каже, не треба, потримайте мою кулю. Голова пролітає Таусен, ось він Джаказма, прикриття, Слен також помирає. А що, він не відступає? Він не хоче відступати! Він хоче вбивати! Один в один. Знаєш, все так було на тоненько, постійно фінанси втрачалися. І навіть те, що рахунок 4-1-4 поспіль від Gamer Legion, а в них немає якоїсь супер-мега-економіки. Джамбо! Він просто якийсь безпощадний приходить, забирає голову. Опа! Воювати тільки Zero Fix. В нього є МК, в його є позиція. Правда, Вольт перестрілює занадто легко. Джамбо прикриває мідо, тепер люрка не буде. І все ще 3 в 3. Живої сили в вигляді переваги немає з жодної сторони. Джекасмо забирає Вольта. Треба вриватися з цього темпла. Ще також, щоб там вже тімейти Сіді підтягнулися. Останній Фламос. Один проти трьох. Перший кіл він зробив. Розумієте, що є гравець з бублика і те, що є гравець Сіті. Фламос забирає ще також Джамбо. Фір. Треба робити капітанські клатчі. Забирає! Третій для Passion, і також сейвиться снайперська гвинтівка. Ух, жодного страху в очах. Чіткий вихід, а їм... Цей вихід вони розуміють свої проблеми, але треба перестрілювати, та Zero Fix з тим справляється. Є розуміння, що не дарма гравець повертався під базу Б. Є очікування, що саме там буде контакт. Правда, Джамбо поліз занадто далеко, та Сленд його карає. Це 4 в 4. Це хвилина на таймері. Це... Можна сказати, дуже велика відстань. Для того, щоб дуже багато простору я мав на увазі для команди Gamer Legion, щоб заходити на плент. Ещіла якось розгубився. Чому саме він відвернувся в цей момент, не зрозуміло. Zero Fix вривається, бачить першого, починає настрілювати. Проблема в тому, що декілька противників вже готові стрілятися. Таусон впевнено виходить. Я тут Сленд не влучає. Сленд, ще один промах. Куль немає. Ні. Що це таке? Passion! Ой-ой-ой. Досить боляче Gamer Legion. В якийсь момент було, але Таусон на реагресії після Моліка побіг, забрав Фіра, і тепер, можливо, Фіру буде простіше координувати команду. Ой-ой, я би так поки не сказав, тому що команда починає розсипатися. Джаказмо не втримав вихід суперника, Джамбо вже не влучив своїми першими набоями, і бомба може встановлюватись на Б-пленті. Дуже спокійно, дуже прикольно, дуже легко зараз здається прорізати цю оборону Gamer Legion. Таусон забирає ще й Джамбо, потім і відповідь, хоча в меншості тут ненадовго залишається команда Passion. Zero Fix вже просто в соло, і він помирає. Доволі закрито, там, вони на Б-пленті залишилися, і на А-пленті відпустили повністю мід. А що це за молік від своїх же? Аго, Passion! Горять п'яточки, треба виходити тепер в плент, Вольта треба начекати. Є смоук, є кіл від Фіра, тримає поки мідл. Команда вже заходить доволі глибоко, але вибухівка залишається під КТ, і Таусон цим починає користуватися. Мінус по джамбу прилітає, Вольт також вімкнувся. В меншості зараз атака, і ситуація дуже неприємна. Важкувато, але все ще реально це забирати. Zero Fix побачив гравця за ящиком, але зовсім забув, що хтось може бути в мені. Тут дабл берете від Сленда і Вольтам, пістолетний раунд. Passion купляється собі Галіл, Мактен, Тек у трьох гравців. Пробувною силою буде саме Джамбо, і ти подивися на вривці кефір! Робить дві, і змушує перетягувати. І тебе цього можуть зловити. Ну, така от ситуація, але Фламус, подивись, де він, і знову аудиторія щось підказує, Джаказмо відчуває, але не вгадує, спочатку право пікнув, потім ліво, і голову получив. Неприємно, це вибухівка, це інформація, це можливість якось Gamer Legion перетягуватися. 40 секунд, Таусон закидується непогана флешка, і його навіть хотіли вбивати, але Фір не зміг цього зробити. Добре, хоча б помирає Фламус. Але опцій, окрім як бігти зараз на Б-плент, майже не залишається. Добре, що хоча б Кейв. Слухай, в соло, там Таусон проходить під смоками, знову, що це таке? Як вони його не бачать? Розминулись!
Ну ні, Таузен починає нашивати, але він не зміг вбити, там ще й Шілд зробив кіл. Вольт останній, він один проти двох, це гравець останньої перетяжки. Прилітає флешка прямо в обличчя, Вольт виходить, забирає першого, ну ні. Там добре, за текстурою Джамбо ставить бомбу, це 55 хелспонтів проти 30. Вольт із мінімум, Джамбо! І забирає це! Уже там, він контролює старт, і він вбиває. Забирає Джамбо. Без гранат насправді було досить наївно виходити, але що ти поробиш? До цього Gamer Legion грала досить пасивно і не робила акцент на мідлі. І перше нам вдавалося без особливих, напевно, зусиль заходити сюди і займати простір. Сленд, в свою чергу, виліз на усі ці ящики, пішов на шорт і буде дивитися позицію Банана Фір. Втрачає дуже багато хелспойнтів. Тут вривається Сленд. Джакасма надіє саме на нього, що він зможе забрати Сленда, але це Авік, який не контриться, швидше за все. Він виходить і забирає своє. Хоча під аплантом є пару моментів. Дивись, заходить дуже глибоко і щило, розкидав гранати, можна підтягуватися, інформацію зібрав, все вільно, все прикольно. Зерофіксу треба поставити вибухівку. Правда, вони зовсім не очікують Фламоса зі спини з таким таймінгом, але от Таусон, Червоний та Сленд за ВП в цілому можуть розігратися, якщо спину приймуть. І спину йде чекати Зерофікс, Зерофікс, він програє свою дуель. Щіла, один проти двох. Дуже червоний суперник та доволі фуловий Фламос. Але Фламос помирає, тепер один-один і Щіла. Потрібно брати цей клач. Він грає на час. Він бачить голову. Yeah. Він виграє! Це мейн. Мейн протиснувся. Джакасма мінус, девайс плюс. Можна ставити вибухівочку під прикриттям Айшіли. Ще й непоганий нашив через смоук іде. Але бомба встановлена. Дуже хороші мінуси летять, по хелспойнтам просідають гравці Gamer Legion, інформація по двом, що найменше має проходити, що вони грають з мейна. А Gamer Legion, в свою чергу, вони можуть всерйоз задуматися про сейв. Іти вибивати, створювати якісь фантомні шанси для себе, та, ну, насправді воно того не вартує. Економіка на самому дні, і чи дасть ще оце засейвити? Ну, все ж Таусону вдається прострибати, там близько біля ящика. ZTR, кітів нема, але смок він залишився на мейні. Геніальний план? Та ні, вже часу немає. Ні, не встигне. Я просто, знаєш, дивним дивом дивлюся і грішу. Всі біжать, він стоїть, і в нього є смоук. І я вже просто хреститись починаю! І агресивно цього разу направляються як на рампу Б, так і на мідл. При тому у Джакасма вже нічого не виходить. А ось перевірте суперника, в кишені вони не забули. Тому Фламос помирає наступним, і 4 в 4. Мідл під контролем атаки. Мені подобається, як Мешен відіграють центр мапи. Вони періодично і систематично заходять сюди і перемагають. ZTR, який стоїть біля редрума, дивиться. Ну, я не знаю, виглядає він тут дуже небезпечно. Ешіла виходить першим, помирає, розміну ніякого немає. Як? Це 4 в 2. Це фір, ж було в дабл фір, та, бути, фір та джамп. Сленд, вони йдуть на аплент. Але Рапела. Він влучає, але не буває. Хаєшка. От Хаєшка має прокнути. Ой, красиво! Він ще, до речі, в модельку влучив. А що робити далі? Перестріляти 2-1 в 3 клатч? Ну дивися, за ящиком шукаємо людину. Вольт стрибає справа. Молік. А Молік то хороший. А куди виганяти, треба ж дивитися? А спину що треба чекати? А він відчуває, що зі спини повзе Таусон? Часу начебто вистачає для того, щоб роздивитися гравців з IT, подивитися на цей темпл. Але ні. Будуть грати в парі. І тут ще й Вольт перший бачив джамп. Вихід на центр в трьох, базу А забула, але туди ніхто й не ходить. Тут пішов ревіл, гарний кіл від Фіра, але мінус від ZTR, Слен на позиції, хедшот. Але Кейв не пробивається, у атаки є великі проблеми. Поступово починає захлинатися атака від команди Passion UA, потрібно забирати цього Сленда, який в Києві. Не хочете виходити на перестрілки, краще закинути. Та як це так? Він прошиває два рази в Джекасмо. Ешіла помирає, і це перемога від команди Gamer League.